Прифронтове щастя – зустріч місцевих жителів із народним депутатом у річницю роботи Верховної Ради 9-го скликання. Вікторія Гриб працювала в компанії ДТЕК. Луганська теплоенергостанція в місті наразі – це чи не єдине підприємство, розташоване впритул до лінії зіткнення, яке й досі забезпечує фахом місцевих. Работы нет организации. В общем-то, кроме электростанции, да. И частных вот этих наших торговых точек. Да. Все. Можно какое-то предприятие. Мы здесь выросли, коренные жители. Родители наши здесь прожили всю жизнь. Ну, как бы не хочется менять место жительства, уезжать. Вікторія Гриб наголошує, вирішення проблем в енергетичній галузі в пріоритеті, бо добробут людей безпосередньо залежить від роботи вугільних підприємств і теплоелектростанцій. Мы понимаем, это предприятие может заработать в полную силу, и тогда люди будут возвращаться на свои рабочие места. В первую очередь на законодательном уровне работать над отменой экономической блокады, которая у нас есть. И как раз отмена экономической блокады даст возможность развиваться всему региону. Это дополнительные деньги, это миллиарды, которые сегодня Украина теряет. Втім, у місті тримається один із найнижчих тарифів на опалення завдяки існуванню ТЕС. Ще один пріоритет – тепломодернізація комунальних установ, зокрема міської лікарні. В період пандемії нардеп допомагає медзакладам регіону з закупівлею апаратури та засобів індивідуального захисту. Окрім цього, за підтримки Гриб вдалося відновити участь у змаганнях для місцевої футбольної команди. Якщо б ви бачили очі цих дітей, які поїхали, виграли медаль, перший раз в житті виїхали на такий турнір, на хороших полях поіграли з хорошими командами. Там приїжджали команди з Польщі, з Білорусі, вони їх обігрували. І ця радість неописуема. Це того стоїть. Любі гроші можна віддати. Нині всі чекають на відкриття нового КПВВ. Момент, который был в моей программе, который прорабатывался на национальном уровне, это открытие КПВВ. Если будет открыто КПВВ, будет обустраиваться логистический центр, административный центр. И я думаю, что город счастья оживится, будет больше предпринимательской деятельности и, конечно же, деньги появятся в городе. За перший рік роботи новий парламент ухвалив і адміністративно-територіальну реформу. Вікторія Гриб розповідає, довелося відстоювати саме подальше існування Щастинського району і територіальної громади.